Привіт, друже! Скільки часу необхідно, щоб досягти успіху? Невже дійсно треба витратити 10 тисяч годин для того, щоб стати профі? А якщо ти просто не здатен на це? Тебе відвідували такі думки? Ну є ж якась вроджена схильність до чогось. Чому комусь достатньо 15 хвилин, щоб навчитися кататися на велосипеді, а хтось все життя не може? А може другого просто вчили неправильно? Чи існує талант? А може таланту не існує і є просто високий рівень здатності до навчання? І дійсно, хтось краще сприймає інформацію та вчиться на помилках, а комусь треба розбити лоба для того, щоб навчитися. Ну і нехай, я буду типом з розбитим лобом, але я знаю точно, що в кінці я стану значно краще. Тому що я займаюсь тим, що мені подобається, і я хочу заразити цією пристрастю тебе. Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий! Хочу почати з подяки тобі за поради у покращенні відео. Я спробую це зробити. Я все ще у пошуках найкращого рішення, тож сподіваюсь на твій фідбек і надалі. Без тебе, друже, я з цим не впораюсь. Вітаю на Монці! На третьому етапі гонок на витривалість. Нагадаю, принцип цього турніру. Всього 8 треків, 4 тачки. GR4 – це Lancer, GR3 – Lexus, GR2 – Honda NSX та GR1 – це Audi R18. Гонка триває годину, обов'язкова заміна усіх типів гум – це середня, м'яка та жорстка. Позаду мій провал і неймовірний фінал від хлопців на Діпфоресті та посередній результат на Дейтоні. А сьогодні у нас Монца – це мій найулюбленіший трек, на який я покладаю високі надії. Тож турнірна таблиця по підсумку перших двох етапів. Ми розділяємо 8-му позицію з Льошою та Ромою у цьому турнірі. Приємного перегляду! Давай так, я можу поставити на цьому треці час, який буде у топ-5 учасників гонки. Але при умові, що я буду сам і ніхто не буде дивитися. Що я і робив у підготовці до гонки, але не записалось. Але кваліфікація проходить для всіх одночасно, і тому тут важливо не тільки знати трек, але і вміти вчасно, швидко і правильно реагувати на дії опонентів. А ця білка відкривається тільки з досвідом. Тож твоїй увазі моя квала або те, що з неї вийшло. У першому повороті Діма атакує мене по внутрішній, я злякався і виїхав на газон, через що втратив час. У моменті я подумав, що він мене вдарив. А у цьому випадку Вася пірнає по внутрішній, та на виході я зачіпаю його ліве заднє крило. Мене заносить, та я ледь не вибив Діму. Нічого, є ще одна спроба. Він не доїхав. Всі їдуть, щось насвають. Фух, непогано проходжу першу секцію поворотів. Напиши в чаті, щоб тебе... Але Льоша попереду чіпляє стіну, через що я відволікаюсь та зарано починаю ставати на газ. Чіпляю щебінь та мене розвертає. Це піпець. Стартую 12-й. Ну окей, тим цікавіше буде. Хлопці навіть подумали, що у мене були проблеми з інтернетом, але ні, це лише збіг неприємних обставин. Тож по результатам квали у мене 12-те місце. До речі, зверни увагу на хлопців в кінці. Це не тому, що вони не вміють, а тому, що у них челендж такий. Вони мають настільки крутий рівень, що їм цікавіше починати з кінця та вириватися на перші позиції. Тож, я пропоную спробувати порівняти та проаналізувати свої дії та дії GT Uker. Це пілот, про якого я казав у відео про Deep Forest. Він має рівень гонщика А+, і зрозуміло, що темп у нього на 3 голови краще, ніж у мене. Але я спробую проаналізувати не тільки те, як він проходить опонентів, або обирає траєкторію, а й тактику. До речі, про неї. Я вирішую використовувати м'яку гуму на початку, це тому, що на перших колах я хочу спробувати відіграти максимум позицій. Десь на 5-му колі поставити середню, а потім жорстка, і в кінці знову на середню. Бо м'якої в кінці може не вистачити, і я не хочу ризикувати. А для зручності я буду показувати, хто на якій гумі їде. А от GT Uker починає на жорсткій. І цікаво, чому він зробив такий вибір, та у чому його план. Я вирішив брати жорсткий комплект гуми по деяким причинам. Перша з них – це щоб не витрачати швидкі комплекти гуми на боротьбу, яка
трапляється на початку. В будь-якій боротьбі я би програвав час, тому краще її залишити для хардів, плюс деякі пілоти зможуть уїхати, які поїдуть на софтах на медіума і не будуть заважати, і я буду їхати в своєму темпі на хардах і не втрачати зайвий час. А якщо б я взяв би софти, я би одразу почав наздоганяти усіх і втрачати час на боротьбі, і це було б помилково, тому що я би витратив швидкий комплект гуми на боротьбу, втратив можливість поборотись за best lap, ну і якось так. А друга причина – це тому, що я не готувався стратегічно до гонки, я не знаю, наскільки кіл вистачає якої гуми, тому взяти хард на початок для мене якби дає мені таку класну можливість зрозуміти, скільки в мене є максимум кіл, скільки в мене буде потім кіл на мідаках, плюс-мінус перекинути, ну і звісно на софтах. От, але це не принципово, це можна міняти, але з кінця я точно би не стартував би на софтах. Дякую, друже, за пояснення. Тепер я зрозумів, у чому сенс починати на жорсткій. Автомобілі починають свій рух. Зворотній відлік. 3, 2, 1. Погнали. Я буду намагатися атакувати у кожному повороті машину попереду. Намагаюсь тримати дистанцію до машини попереду, щоб не вибити його у першому повороті. Перший поворот – це найнебезпечніший відрізок. Пілоту на 11-му місці А що мене всі так копають? не сподобалось, що я його підштовхнув. І одразу звертаю увагу, що Роді опинився на 10-му місці, хоча починав з 3-ї позиції. Давай глянемо, що там відбулося. Брокер помиляється з траєкторією, б'є Джалола, а Джалол в свою чергу Роді. Готуємось до наступної шикани. Беру ширше, щоб об'їхати пілота попереду, чим користується GT-Укр, і на виході я його розвертаю. Сорі, друже. Наче такий легкий контакт був, але цього вистачило, щоб його розвернути. Тут я мав бути обережнішим, але я думаю, що в рамках його челенджу це тільки його замотивує ще сильніше. Тож, епізод позаду, продовжуємо. Бачу щілину і пірнаю в неї. Вау, вийшло непогано. Оце я розумію шашки. 10-те місце. Знаходимося у сліпстрімі за Роді, це гарний знак, це допоможе нам їхати швидше. Займаю найкомфортнішу траєкторію, бачимо, що Роді буде намагатися атакувати Максима, який сподівався на роботу в команді. Эх, Родион, не захотел со мной работать. Це нам на руку, бо ми наблизилися до них впритул. О, у Роді штраф, непогано. Сподіваюсь, це підніме мене ще на одну позицію. На виході з шикани знаходимось в базі у Роді і тому займаю внутрішню. Намагаюсь пройти обережно, щоб його не зачепити, та обов'язково залишити місце. Гарний обгон і 9-та позиція. Бачимо, що брокер став прозорим, напевно там якийсь контакт був. Користуємось ситуацією, ми 8-й. Ох, Поворота. Ой-ой-ой, вот это да. Рома красава, сделал нормальную ситуацию, да. ох, Роді показує, що буде атакувати, але в останній момент передумав. Як же це давить на мене? Упс, похоже, це зрізка. Так, штраф півсекунди, який ми втратимо на наступному колі. Кінець другого кола. А що з Лешей случилось? І дійсно, що сталося? Тож ми 7-й. За 2 кола відбороли 5 позицій. Гарний результат. Паша, аккуратнее сейчас, Паша. Паша, я У меня боюсь, Паша. 14. Насправді я не чув хлопців, бо я намагався сконцентруватися і вимкнув їм звук. У боротьбі пройшли Рому, трошки вдаривши його, але це 6-та позиція. Ты, Паша. Рома, ну ты очень медленно проходил, я Кстати, там Да ну, доехал. впереди ж меня Паша, чтоб я ж Пашу не вынес, я тормозил. Паша, так Паша, так, Паша, Паша, ты обгоняй его. слышишь меня? Паша, секшн. Опять! Да, Я нормально, хочу нормально, мы сказать проходили. тебе большое я только что боялся спасибо вылететь. за гонку на лантерах на дискорости. Да-да. Это было прекрасно.
Велике дякую за підтримку, Ладно, друже. щас не Вам буде. дякую за таку прекрасну гонку. Это был просто прекрасно. Не знаю, слышишь ли ты меня, Паша, но это было великолепно. О-о-о. Відбуваємо штраф та знаходимось між Ромою та Максом. Ух, Макса розвернуло, і я ледь втримався. Гума вже дає зрозуміти, що треба бути обережнішими та варто готуватися до її заміни. Ми 5 Я тут развернулся шикарнее. кінець 5-го кола піти. І після 5-го кола всі, хто почав на м'якій гумі, залітають у піти. Так, я хочу так, я хочу Давай, поки нас обслуговують, подивимось, як справи у Георгія. А порівнявши наш темп, можна зробити висновок, що GT Ukraine дійсно значно краще мене і водить, і він на жорсткій гумі показує темп краще, ніж у мене на м'якій. Тож, за рахунок пілотів попереду, він опиняється на 4-му місці, а знос гуми у нього становить приблизно 15%, що дуже непогано для 6-го кола. Виїзд. Ми 12-ті, але більшість тих, хто попереду, ще не були у пітах, і ми маємо повернути свої позиції. На початку 7-го кола бачимо, що Роді може нас атакувати, але не наважується. Темп у нього кращий за мій, а це значить, що на наступному колі точно буде атака. Паша, ну тут. І ось 8-ме коло, Роді нас обходить. Молодець, гарне випередження. Згадайте мій обгон Роми і порівняйте з діями Роді. Ось у чому проявляється майстерність. Але Діму Клемслеєра виконало з гри, і ми залишилися на 12-му місці. Тим часом GTU вже другий. Наприкінці 8-го кола бачимо боротьбу Іллі та Діму. Діма прозорий, Роді та я намагаємось проїхати крізь нього. У Роді вийшло, у мене ні. Що ж, у другій шикані буде дуже небезпечно. Тихо, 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 спит. Аккуратненько. Нормально, да? Просто фишка похватить меня спасибо. Блін, вилітаю з треку та втрачаю час. Моя задача повернутися до них у сліпстрім. Родион после А, это пятна. Родион, ну, кстати. Через один. На следующем. Діму розвертає, для нас це плюс 1 позиція. По ідеї, на цьому колі всі, хто починав на середній, мають зайти у піти. Зрізк дуже погано, це віддаляє мене від групи попереду. Ничего. Антон наближається і планує атакувати. Я це бачу, тому закриваю йому траєкторію. Подать не выгорел. Ой, а всем так хорошо, я смотрю уже на поворотах. Бля, вот это я пропустил. Сука. Ты, Рома, ехал на Схоже, буде зрізка. Не. Так, це означає, що я програю свою позицію. Там можно прям заезжать. Дубль 2, Антон попереду.
Не, там держитесь линии, когда выезжаете из питов. Там Я про линия заезд, я не заканчивается про на выезд. стале. Я про на заезд. заезд там легкий, а вот выезд там надо смотреть, ребята, потому что там линия заканчивается примерно на 100. Ну, Рома, ты помнишь, как в Икаре? Типа, при выезде из питов сразу руль налево. Да, хорошо. Ну, тоже Получилось. Помиляюся в останній шикані та відстаю від 7-го місця. GT Укр вже перший, але його чекатиме піт у найближчий час. Подивимось, які ми будемо після того, як хлопці на жорсткій вийдуть з піта. Сьомі. Тож ми використали м'яку та середню, Георгій жорстку та середню. 14 коло. Середньої гуми все менше. Це значить, що через пару кіл ми будемо вимушені ставити жорстку. А я на средних 33. А тим часом одразу 2 пілоти заїжджають у піти. Ми знову 5. Як швидко наближається GT Укр? Тож на 16-му колі я планую їхати у піти, бо дуже багато часу втрачаю. О, да бля. Все, ми використали всі необхідні комплекти, але попереду буде ще один піт, і треба буде правильно обрати момент для переходу на середню гуму. На виїзді з піта захищаюся від Роми, блокуючи йому траєкторію. Ми 8. Я вот Бля! поехал ее. Меня развернуло просто страшно. Вот это да. А, блин. Наприкінці 18-го кола на виході з шикани Юру розвернуло. 7-ма позиція. Дуже прикро за нашого маршрутчика. Я не вижу флага. Я 2 раза назад сдавал, и 3 секунды штрафа у меня. Что-то странно. Так, кто просил подождать, я подождал. Меня почти развернуло. Зверни увагу, як поступово наближається Антон. Треба зібратися та їхати якомога краще і не звертати увагу на інших пілотів. Я всегда везде. Ты просто себя не видишь, понимаешь? Так В кінці 20-го кола хлопці йдуть у піти. Якщо дивитися по часу, то здається, це їх другий піт, і ймовірно вони використали м'яку та жорстку гуму. Тож зараз мають виходити на середній. Так, джалол на середній. Ты что, ты сказал где-то газ? Да, чуть-чуть было. Видишь, зачем? Не мог я там иначе. Надо. Газ не отпускай никогда. Та що ж ти будеш робити? Провтикую з переключенням. Ми 6. До кінця гонки 23 хвилини. Роді залітає у піти, ситуація по гумі у нас абсолютно однакова, але ж середньої йому не вистачить до кінця. Вона живе до 20 хвилин. Я здивований, невже він так помилився? А може буде економити? На первом Ну, максимально подивимось. 100, ребят. Ми 5. Как еще можно литр проехать? А ты на кис? На мягких? Блін, стіна. Подивіться, наскільки ця помилка наблизила Антона. Я не до конца заправился, я на 77% заправился, поэтому на жесткий. Я на всех там проехал, на
Да, ти жорсткач, офігеть. Тут несколько раз надо подходить. Мягкие, конечно. Мое мнение лучше среднего. Средние, да, да. После мягких здесь средние, а ты съехал уже на Мягкий средние. тебе, ну, там ты смотри по своему темпу, насколько ты едешь, но по лансеру, да, судя по тому, как мы ехали на лансерах, если я когда взял второй раз средний или мягкий, мне отхватило доехать. И то там хватило вообще на полях. Если бы взял мягкие, то ну, они бы уже... Прием, привет. Ага. Что-то здесь. Что-то Это его любимая трасса. Он должен показывать класс. А супер. 23 коло. GT Укр йде у піти. Він використав жорстку та середню. Тож зараз він буде брати м'яку гуму. Це його останній обов'язковий піт, але м'якої гуми йому точно не вистачить до кінця. Тож цікаво, на якому колі він її замінить на середню. А, ну 5 кругов, осталось 20 минут, 5 кругов, типа 10 минут. Ты даже можешь мягкий попробовать ставить. Тут і я вирішую перевзутися на середню, бо на жорсткій я дуже повільний. Я обрав цей час, тому що, по моїм спостереженням, середньої гуми вистачає до 20 хвилин. І краще перестрахуватися, щоб менше боротися з авто на останньому колі. Але я провтикав і заправився до повного. Через що я втратив зайвий час на піті, це помилка. Варто розраховувати, скільки кіл до кінця залишилось. Мягкий уходит Троечка. просто в хлам за 5-6 Если- кругов. Да, если ты заезжаешь на... когда тебе остается 10 минут, и ты переобуваешься на мягкий... Тож ми 11 і все. В мене більше пітів не буде. Сподіваюсь, пілоти попереду ще заїдуть на нього. Надо мягкий. А, ну понятно, типа что... Ну, если мягкий, 25 коле до пілоту попереду 4 секунди. Наближаємось до нього. я ехал у нас стрейт, да. Его жестко еще мягкий. Понятно, что ты такой резкий. Я не знаю, что я буду дальше делать, потому что я тупанул. Тебе на 15 минут не хватит. Не хватит. Тебе даже на 15 минут не хватит. Ну, сейчас. Он еще бензина. А, на один круг осталось. Все, по-любому, я на следующем ряду на пит. Секундочки, типа, вот. Штраф. Вот 1 вот секунда. хороший. Тільки наче почав наближатися до 10-го. Не, на порону, тільки перший. Там нормально ти місце, да? Я як на Марсі, а не на Марсі, типа. На полюсі, блядь. Як на полюсі, да. 26 коло. Непоганий час поставив. Але GT Укр майже на 1,5 секунди краще. Вау, оце час. 15 кругів, ми не включалися. 27 коло. Юра у пітах. Супер. Час до 9-го місця 3,7 секунди. По темпу ми наче його наздоганяємо. Схоже, він на жорсткій гумі. Тож на 27-му колі Георгій йде у піт, а це значить, що він проїхав на м'якій десь 3-4 кола. Блін, може і мені варто так робити? Я просто мучую м'яку гуму до останнього. А що він скаже про це? Софт, коли він стерся більше ніж на 60%, тобто залишилось залишку 40% на одному колесі, він починає стільки втрачати часу, що трохи стертий медіум швидше вже їде. А, то значить після обнови не варто мучити м'яку гуму до останнього, так? Краще перевзутися одразу на середню і їхати в гарному темпі. А что толку я в пяти? 28 коло.
Знову зрізка. Щось я ніяк не можу наздогнати 9-те місце. По темпу наче наближаюсь, але ці зрізки відкидують мене назад. Ще одна зрізка. Та що ж це таке? Даже мені треба, щоб по-любому під робити. Чё? Не мягкая резина, ее не хватит. Попробуй. 8 кругов, не, на 8 кругов мне точно хватит бензина, я не заправляюсь уже. Вот. 29-те коло. А от і Антон виходить з піта. Він на м'який. Це значить, що він буде мати кращий темп за мене, але є ризик для нього, що його гуми може не вистачити на останніх колах. Тож моя задача захищатися якомога краще та не давати йому себе обійти. Є позиція за рахунок піта Діми. Бежать где ты? Антон наближається впритул, готується до атаки. Не наважився. Знову помилка, Антон попереду, їду за ним. Трошки підштовхнув його, сорі, Антон. Обходимо Ілью по другому колу. Кінець 32-го кола. Скільки? 1 хвилина 39 секунд, 841 мілісекунда. Ого, оце краще коло. Я в шоці. На 2 секунди краще, ніж моя найкраща спроба. Оу, контакт Васі та Антона дає змогу мені стати сьомим. Дуже щільна боротьба з Антоном. Думаю, що зараз він буде намагатися атакувати мене. До кінця гонки по 1,5 хвилини. Він займає внутрішню, але це дуже небезпечне місце для атаки. Нам вдається втримати позицію у цей раз. Ще одне коло. Гуми все менше, але і у Антона схожа ситуація. Тож подивимось. Антон у сліпстрімі намагається зайняти внутрішню для атаки, але мені вдається втримати позицію. Дуже напружено. Він буде атакувати на кожному повороті, бо шансів більше немає. Тож я вимушений захищатися, як тільки вмію. Здається, це зрізка. Ні, пронесло. Остання шикана. Бачу у дзеркалі заднього виду, що Антон хоче скористатися сліпстрімом, тому я починаю маневрувати, щоб йому не дати їм скористатися.
Є. Гума Антона покинула гонку раніше, тому його розвернуло. Ось чому не варто ризикувати з гумою на останніх колах. Ми 7-мі, плюс 5 позицій, дуже гарний результат. Тим часом GT Upra фінішує першим. З 13-го місця він вирвався на перше, а його секрет – це його темп та стабільність. Порівняйте мій час останніх кіл на середній гумі і його. Я думаю, що тут очевидно, він майже на 3-4 секунди швидший за мене на кожному колі. А якщо це помножити на 35 кіл, то ми отримуємо колосальну різницю. До речі, краще коло забрав Джалол. Я це до того, що не обов'язково мати найвищий рейтинг у грі, для того, щоб вміти їздити швидко. Джалол дуже круто їздить. Тож, якщо підвести підсумки та спробувати проаналізувати мої дії, то ось мої проблемні зони. Перше. Брати м'яку гуму на початку варто лише якщо ти стартуєш у топ-5, бо головне це темп та стабільність. Друге. Темп. Треба вчитися їздити швидше. 2 секунди різниці на кожному колі – це дуже багато. Третє. Помилки та зрізки. Я зробив дуже багато зрізок та помилок, через що втратив дуже багато часу. Четверте. Треба вчитися рахувати кількість палива. Я заправлявся до повного кожен піт, що неправильно, я міг зекономити час на цьому. П'яте. Гонка на витривалість – це більше про темп, ніж про обгон. А по результатам цього етапу ми займаємо 7-му позицію у загальному підсумку, що дуже непогано. А далі у нас була гонка на Лемані, яку я пропустив, потім був Red Bull на Mitsubishi, в якому я знову обісрався, бо хотів приїхати на 2 пітах та опинився останнім. І у суботу, 5 жовтня, відбулася гонка на Нюрбургринзі, яку я пропущу, бо цей трек поки для мене дуже складний. Але якщо тобі цікаво, я можу спробувати зробити цікавий відос про неї за участю наших хлопців. Тож дякую тобі за перегляд, лайк та коментар. Бережи себе, друже.